нас сьогодні знаменна, я би сказав, навіть історична подія для нашого міста. Сьогодні Державна архітектурно-будівельна інспекція передає міській владі, органам влади повноваження щодо регулювання містобудівної діяльності, контролю за об'єктами будівництва на території міста. Ви знаєте, що інспекція проходила такий непростий шлях реформування, як і інші органи державної влади. Тому у нас за цей час накопилося багато запитань, багато проблемних об'єктів. З понеділка повноваження щодо контролю за об'єктами будівництва в місті, дотриманням будівельних норм і правил переходять до органів місцевого самоврядування. Місто Чернівці, сьоме місто в Україні як обласний центр, отримує повноваження Держбудконтролю. І вже з понеділка місцева громада буде мати повний цикл по містобудівної діяльності. Від виділення земельної ділянки, видачі містобудівних умов та обмежень, до реєстрації дозвільної документації, вводу в експлуатацію будівництв, а також по контролю над всіми будівництвами, як законними, так і незаконними. Ми очікуємо, що вже найближчим часом незаконних будівництв поменшає, а адміністративні послуги стануть ще ближче до людей, до громадян, і проблеми з реєстрацією дозвільної документації, а також вводом об'єкти в експлуатацію, поменшає. Інспекція має всі максимальні важелі для вирішення всіх проблем в законодавчому полі. Ми були на робочій зустрічі по, вибачте, яка там адреса? 28 червня, 42. Да, там, де побудували, є отель, і там, де поверховість порушена, там це буде першим таким тестом до новоутвореного органу. Ми разом вирішимо, подаємо позов до суду і будемо в суді відстоювати знесення зайвих поверхів.